Шановний Володимире Борисовичу, я хочу звернути вашу увагу, щойно говорив з паном Степаном Кубівим, він вже обіцяв допомогу. Останнє засідання нашого комітету було присвячене кричущій ситуації, яка склалася з Державним архівом-музеєм літератури і мистецтв. Цей архів знаходиться на території Софії Київської. В вересні закінчується договір оренди, він знаходиться в аварійному, жахливому приміщенні. І досі не вирішене питання, куди можна переселити цей архів. До нас і до вас звернулися представники української культури, визначні члени сімей, визначних українських письменників. З турботою, що цей архів унікальний, просто може бути знищеним. Я дуже прошу вас, і ми вже домовилися з паном Степаном про це, провести нараду і вирішити питання, куди можна переселити цей архів, але в пристосоване ефективне приміщення, тому що це справді велике національне надбання. Дякую.